Барвиста осінь дивує красою. Природа готується до глибокого сну, та подекуди ще розцвітають осінні квіти. Та поки що клопоту у людей вдосталь. До перших холодів слід встигнути подбати про своїх улюбленців. Сапати, пірого чирить, підв'язувати. Зараз дубочки розцвітають, мелкоцвітки. Хризантема, вот это називається сентябрінка, чисто по-народному. Зараз починаються дубочки, розцвітають дубочки, їх треба підв'язувати. Хризантема мілкоцвіткова, георгіни зараз цвітуть. Є, ну, як звичайно, якщо дощу немає, полив, удобрення немножко, і все, щоб не було сорняков, весь уклад за ними. От, георгіни треба буде викапувати, а хризантема вона буде зимувати так. Ну, ні, і по-любому зберігається, можна соломочкою десь прикрити, немножечко укриття зробити. Ну, у нас вони і так зберігаються, десь листиками дерев'я осипається, листики падають, воно зберігає. Восени городяни, які мешкають у приватному секторі, працюють не менше, ніж навесні. Адже виникає необхідність у підготовці прибудинкових територій до зими. Ну, это ж в 5 минутах все не расскажешь, то есть смотря какое растение, оно специфика у каждого, то есть много всего и обо всем, то есть рассказать невозможно за 5 минут. Что-то требует полива именно в наших условиях, что-то полива, что-то притенения, то есть у нас уже требует, ну так, что-то обрезки, что-то прореживание, рассаживание, все это не рассказать так, все это в двух словах. Серед сучасних акриманців, звісно ж, є і ті, хто мешкає у багатоквартирних будинках. Там все відбувається по-іншому. У нас є представник дому, там, де у них є свої ті працівники, убирають. Все чисто, красиво. Приводять все в порядок. А є городяни, яким до вподоби власноруч приводити все до ладу. Вони розробляють справжні плани з облаштування кумб та квітників біля будинків. Розмірковують, що будуть робити у наступному році, та спонукають до цього й сусідів. Мы сейчас у нас так все круто сделали. Появился у нас такой хороший спонсор, который поселился в нашем доме. И начинаем, конечно, хотим загородить полностью вот так наш дом, чтобы никто не проходил мимо него. Мы возле рынка живем, и у нас проходной двор Сергеевки. Поэтому, да, есть, ухаживаем, выходим, субботники у нас есть. Є господарі, що обожнюють порпатися у ґрунті, але не мають ділянок, за якими б можна було доглядати. Для них існують альтернативні варіанти – квіти, які також полюбляють турботу. Вирощується в парниках, а висаджується в ґрунт. Це осінній цвіточок, красивий, декоративний, тобто не ось ці такі, як великі, а декоративний цвіточок. Ну, любой цветочек любит, чтобы за ним ухаживали, естественно, безусловно. Его нужно поливать, его нужно ходить и есть, как и обычные цветы, как и все. Как цветочек, как за ним будешь ухаживать, так он будет расти, естественно. Особо за ним ухаживать, как бы, нету особого такого рецепта. Его можно уже высаживать, но вы можете и вазончики его держать, он будет, пока не отцветет. И месяц, и полтора. Это же осенний цветочек, он цветет до морозов. Тетяна Коваль, Максим Монастирський, Бессарабія ТВ.